Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас вітаю у нашій лабораторії. Ми будемо досліджувати воду і повітря. Діти, візьміть камінець і киньте у воду. Що сталося? Він потонув, правильно. А чому? Тому що камінець важкий. У камінці немає повітря. А тепер киньте у воду мочалку. Що сталося? Вона не потонула, молодці. А чому? Мочалка легка, має повітря. Потоне, чи буде плавати предмет на поверхні води, залежить від кількості повітря в матеріалі. Діти, візьміть паперову трубочку. Потрібно занурити у воду край, розрізаний на вузькі смужки. Що відбувається зі смужками під водою? На що вони схожі? Так, смужки паперу розходяться. Схожі на квіточку, на павучка, на сонечко. А чому вони спливають? Правильно, папір легший за воду. Тепер витягніть трубочки з води. Що відбулося? Чому? Молодці, квіточка закрилася. Крапельки притягуються одна до одної. І квіточка закривається. Розрізані смужки у воді набрякають і віддаляються одна від одної. Оскільки папір легший за воду, смужки спливають. Коли виняти трубочку, крапельки води притягуються одна до одної. Збігаються, стягуючи папірці докупи. А тепер, діти, наберіть повний стаканчик води, згори покладіть аркуш паперу. Переверніть догори дном. Що сталося? Аркуш не падає, вода не виливається, вода притягує аркуш. Повітря тисне на папір і притискає його до стаканчика. Бажаю вам гарного, теплого та сонячного дня. До наступної зустрічі!